Щодня ви насолоджуєтеся улюбленими піснями і не можете прожити без них. Щоразу ви шукаєте нову музику, яка б підкорила ваше серце. Але навіть найпалкіші меломани не можуть знати всього про своє захоплення. Адже світ музики приховує безліч цікавих фактів. Ось декілька із них. А чи знали ви, що винахідник електричних гітар Лео Фендер ніколи не вмів грати на музичному інструменті – гітарі? Хеві-метал-колектив «Металіка» після свого неперевершеного виступу на концерті в Антарктиді потрапив в Книгу рекордів Гіннеса. «Металіка» – єдиний колектив, що за рік дав виступи на всіх континентах світу. А от відомий італійський композитор і піаніст Людовіко Ейнауді виконав один із своїх власних творів на плавучій платформі в Північному льодовитому океані. Композиція «Елегія для Арктики» була створена так, як Людовіко був натхнений кількома мільйонами голосів з усього світу, які закликали до захисту Арктики. Вчені-нейробіологи встановили, що при прослуховуванні улюбленої музики у людини активізовуються мозкові центри, які відповідають за процеси навчання, запам'ятовування і формування задоволення. Напевно, не всі знають, але для того, щоб виконувати класичні твори, не обов'язково бути музично грамотним. Можливо, для сучасного виконавця це звучить трохи дивно, але насправді все так і є. Приміром, такий відомий виконавець, як Лучано Паваротті, нічого не розумів в нотній грамоті. До того ж, своє невміння читати ноти він навіть не намагався приховати. Світову популярність і звання найвідомішого тенора ХХ століття він заслужив тільки завдяки своєму унікальному слуху. Крім того, Паваротті розробив власну систему, за якою розучував оперні партії. І наостанок. Психологи вважають, що люди, які регулярно прослуховують улюблені пісні і композиції, в 5 разів частіше роблять добрі вчинки.